Значить, дивіться, якщо у вас прокрастинація, прокрастинація, так, то це не про те, що треба себе примушувати. Я коли була в матричній системі, я себе примушувала. Я так писала марафон 11 днів чудес картами Таро, і скажу вам так, це не мало ніякого успіху. Коли ви йдете за кодом вашої душі, прокрастинація, це коли от вам треба щось зробити, а ви не робите. Коли ви йдете за кодом вашої душі, вам здається, що вам треба це зробити, уточнюю. Коли ви йдете за кодом вашої душі, ви не можете це не робити, розумієте? І тоді вам не треба себе примушувати і питати: Ханночка, мені треба це зробити, я й не можу. Узнайте код своєї душі, і я знаю, як це зробити.